що відбувається вашими очима, розкажіть про інтенсифікацію боїв на Запорізькому напрямку. Як ведуть себе наші вороги? Ну, на загал вони намагаються розвивати свої наступальні дії, або, точніше, контрнаступальні, намагаються відбити ті позиції, які вони втратили, починаючи з літа минулого року, під прикриттям бронетехніки, авіації, дронів, їхні штурмовики. Це можуть бути різноманітні підрозділи, зведені, в тому числі підрозділи, намагаються відбити опорні пункти наших побратимів. Крайні дні вони намагалися, використовуючи погодні умови, якомога більше пробували відбити позиції для того, щоб далі закріпитися, там окапуватися. Вже неодноразово казали, що вони на будь-якій ділянці дуже крепко і серйозно окапуються, закріплюються. Ну, слабо це у них виходить, але на загал, як би це не було прискорбно, зараз більше ініціатива з їхньої сторони йде, вони більше проводять наступальні дії, хоча і з нашої сторони теж йдуть наступальні дії для того, щоб їх туди продавити вглиб Запорізької області, ну а відповідно дзеркально вони намагаються видавити нас назад туди, ближче до кордонів Запорізької області, тому що, ви знаєте, більша частина Запорізької області окупована. Ну і судячи з тої оперативної інформації, яку ми маємо, відслідковуємо, то можна зробити так обережний прогноз, що все-таки росіяни спробують в цьому році відновити контроль над населеним пунктом Роботіна. Хоча, відверто кажучи, прямо і цинічно, від Роботіна залишилась тільки назва і три обгорілих стінки. Але вони, все-таки у них це сидить як заноза, що вони його втратили. Вони спробують його знову ж таки відбити ці позиції. Так, власне, як і з населеними пунктами, які просто перетворені в руїну і купу цегли, і на Донецькому напрямку, до прикладу, росіяни також намагаються їх окупувати знову. Такий русський мір. Хочеться сказати, що ну ось що залишається після того, коли в населеному пункті побували росіяни. Сьогодні зустріла інформацію, пане Костянтине, що на Запорізький напрямок ворог перекинув новий загін «Еспаньола», що він сформований на заміну вагнерівцям. Чи чули ви щось про таких? Таких ще не було у вас? Ну, найманців тут повно. Вони під різноманітними назвами тут з'являються, тут і зеки були, і казачки, і в минулому році ми з вами говорили, що були тут найманці з різних частин світу, Південно-Східної Азії, Європи, це представники проросійських, соціалістичних, монархічних, лівацьких, всяких комуністичних рухів. Частина поїхала звідси грузом 200, частина втекла, частину перекинули на інші підрозділи. Вони постійно підвозять сюди живу силу, намагаються формувати нові підрозділи. Мета – це втримати контроль над окупованими територіями, а також це штурмові дії, щоб вибити українські сили з тих позицій, які вони зайняли під час вдалих наступальних дій в другій половині 23-го року. Скажіть, пане Костянтине, я не знаю, наскільки достеменно такі цифри ми маємо, але от наскільки можна говорити про концентрацію ворожих сил на Запорізькому напрямку, тому що зараз ми говоримо, що на Бахмутському їх приблизно 70, на Авдіївському 40, загалом понад 460 по всій лінії фронту на війні в Україні. На Запорізькому напрямку яка кількість їх буде приблизно? Ну, складно оцінювати. Єдине, що підтвердити ми можемо, знову ж таки, це те, що у них дуже багато поранених і підбитої техніки. Вони її постійно ремонтують, а пораненим шукають заміну, це проводять рекрутинг, а також підвозять поповнення. Зокрема, вони використовують для цього цей сухопутний коридор з Криму до Ростова. Вони, до речі, планують цьому році його розвивати, запускати так звані автобусні туристичні маршрути. Ну, щось слабо мені віриться, що там цивільні туристи будуть їздити. Поїдуть.
розвивати потужності для того, щоб перекидати живу силу, зокрема з полігонів в Ростовській області або з Криму, заводити нові зведені підрозділи, щоб вони тут. Тому що тут на території Запорізької області воювали частини морської піхоти з Чорноморського флоту, тут воюють декілька зведених підрозділів найманців з Криму, якими опікуються, в тому числі депутати Державної Думи Росії, там різні ці відставники і так далі. Я чому запитую про кількісне угруповання, про те, чи є у нас інформація, чи вдається їм проводити ротації, от як вони відновлюють свої сили і латають дірки, скажімо, наскільки це оперативно у них відбувається? У них деякі підрозділи періодично виводять на ротацію, ті підрозділи, які отримують там добрячих стусанів від наших хлопців, це і мотострілки, і морська піхота. Знову ж таки, я кажу виключно про ті підрозділи, які протистоять нашим свободівцям на лінії зіткнення. Я не можу казати про Я розумію. інші ділянки, це буде нечесно і необ'єктивно. Скажіть ще, пане Костянтине, як поводить зараз себе російська авіація, зокрема після подій останніх? Вони за рахунок аеророзвідки, і не тільки аеророзвідки, аналізу відкритих даних намагаються знайти чи то скупчення української бронетехніки, чи то позиції наших підрозділів, і потім скидають бомби, наносять один, два, іноді три авіаудари за день, не б'ючи по нашим тилам і логістиці. Але знову ж таки вони проводять це бомбометання за 60, за 50-60 кілометрів від лінії зіткнення. Вони бережуть свою авіацію, тому що те, що у них були тут втрати на Запорізькому напрямку, тому вони дуже обережні. Вони використовують оці всі там модифіковані, усовершенствовані бомби, ті ж самі там модернізовані, тому десь отак вони відбуваються. Але дуже-дуже обережні вони в плані використання своєї авіації, вони її бережуть.